ласка, вітайте Владислава Лихацького, він QA Lead в HoloGrief, і він сьогодні буде доповідати на тему, коли розмір має значення або скільки А потрібно для щастя. Будь ласка, привітайте його. Дякую, дякую. Так, всім дякую, що прийшли, дякую, що вам цікаво. Власне, для початку розкажу трохи про себе і далі перейду до суті того, що буде відбуватись. У мене 5,5 років в геймдеві, всі з них це QA на позиції. Я виріс до ліда, я працював, починав свою кар'єру з Ubisoft, над брейкпоінтом працював. Пізніше працював прям зовсім в інді-проєкті Death Horizon, коли у нас в команді було 6, здається, людей, чи 7, я вже не згадаю. Працював трошки в компанії на 30-40 людей. Ми робили мобільну гру, College Love Game, і зараз я працюю в Гологрифі. Зараз нас теж орієнтовно 30-40 чоловік. Там я працював над Secret Neighbor'ом, і зараз активно розробляємо Ascend. Власне, чому ця інформація має значення? Тому що ідея цієї лекції до мене прийшла після попередньої лекції, яка була на Games Gathering в Києві. Я розповідав про проблематику QA, про те, які є стереотипи, про те, з чим стикається QA в більшої міри в спілкуванні, в пайплайнах. Те, що дуже демотивує і не подобається. В принципі, вона вже є в Ютубі, можете глянути. І після цієї лекції до мене підходили люди, ми спілкувались, і вони задавали мені питання, деякі з яких мене трошки дезорієнтували, тому що одне з питань, ну, категорія питань була про приклади якихось там непорозумінь QA з іншими відділами, коли я це слухаю, я розумію, що людина скілована, людина має досвід кілька років, але питання про якісь, ну, максимально базові пайплайни, як це хендлять, в принципі, всі. І була інша категорія питань, коли люди дійсно дивувались, що я як QA маю безпосередній вплив на те, як розвивається проект, що я спілкуюсь з дизайнером, він мене чує, він приймає це до уваги, і я маю реальний вплив на розвиток всього проекту, а не тільки QA-ної частини. Потім я це проаналізував і зрозумів, що фішка в тому, що перша людина, вона працювала завжди виключно в інді. А друга людина завжди працювала в тріплейних таких великих корпораціях. І у людей є різне сприйняття. Я зі своїм досвідом роботи в різних компаніях, для мене ці речі, от чим відрізняється корпорація інді, вони досить очевидні. Але по факту виявилося, що в залежності від вашого досвіду, ви можете працювати або в великій корпорації, або тільки в інді, і приблизно уявляти, а як же ж це в іншій ваговій категорії відбувається. Тому суть цієї лекції трошки про це розповісти і дати вам таке розуміння загальне, як це відбувається, і ви можете знайти себе. Там на останньому слайді буде про те, що підходить більше вам. Власне, почнемо тоді. Цей слайд, він трошки втратив актуальність, йому кілька років по конкретним компаніям, але він потрібен для загального розуміння, про що ми будемо говорити, які в нас є категорії, скажімо. В Індії я включаю, ну і не тільки я, компанії, в яких працює десь до 10 людей, невеличкі, а є корпорації, де 500+, багато офісів, навіть в різних країнах часто. І золота середина, вона золота в лапках, до цього повернемось теж в кінці. Це, власне, дуже широкий діапазон. Це все, що уже не інді, але і не корпорація. Це там, де працюють до кількох сотень або кількох десятків людей. Я побив порівняння корпорації з Індії, а ми, власне, будемо порівнювати ці два, і потім я розкажу, в чому суть оцього середнього звена. Я побив їх на 4 пункти від того, як ви спершу приходите на роботу, чим відрізняється онбординг, навчання, пайплайни, і завершую тим, як ви йдете з цієї роботи потенційно, які вас чекають перспективи там, як ви можете зростати
або наскільки релевантний ваш досвід потім буде на ринку, і як вам легше, з якої категорії в яку переходити буде. Власне, про найм, онбординг і пайплайни. Співбесіда в Індії дуже проста. Один-два етапи, іноді це просто розмова, іноді це ваш знайомий, який вас кличе на роботу. Просто, без ніяких додаткових умов. В корпорації це багатоступінчата штука. І, власне, по решті пунктів теж можна зрозуміти, наскільки легше до цього всього діла підходять, і наскільки корпорація структурує подібні процеси, у них вони дуже чіткі, дуже деталізовано. В Індії є оця анархія, яка комусь може подобатись, комусь ні, але вас там навряд чи хтось буде спеціально анбордити, бо навряд чи він якось так наперед продумує, як він це буде робити. Не факт, що у нього взагалі є такий досвід. Частину ви інфиді знаєтесь на курилках, на кухні. Так це працює в Індії. Щоб багато дуже не було статистичних таких таблиць, я роблю невеличкий перебив. Цей слайд я забув. Для прикладу розуміння пайплайнів і ставлення до деталізації. Так приблизно виглядає баг в компанії, яка є корпорацією. Тут дуже багато полів, всі вони дуже чітко сформульовані, вони часто є абсолютно необхідними, без них ви там баг не заведете. І тут доходить іноді до смішного, що у вас, припустимо, є баг про те, що пістолет не стріляє. Ви пишете про це в summary, ви пишете в дескріпшені ту саму інформацію, в step store ви пишете щось, там багато-багато степів, починаючи з того, що ви спочатку запускаєте гру, і доходите до того, що ви стріляєте, пістолет не стріляє, очікувані результати, він би мав стріляти, справжні результати, ну він не стріляє, і ви просто ніби дуже-дуже часто самі себе повторюєте, ця інфа здається зайвою, але вона потрібна. Потрібна, тому що там працює багато людей. Коли ви в маленькій компанії, ваш баг виглядає отак. Тобто він менший разів 6. І в цьому є насправді необхідність. Тому що в маленькій компанії всі один одного знають, всі знають контекст того, що відбувається. В великій компанії ці поля необхідні, тому що людина, яка буде з цим багом, з цією таскою потім працювати, вона не знає ні вас, ні в принципі, як ваші пайплайни виглядають, вашого відділу. Вона, можливо, ніколи гру не запускала, працювала тільки в редакторі над якоюсь конкретною частиною. Ну, я стикався з тим, що мені писали колись девелопери в корпорації, а як нам, типу, білд запустити, в принципі. І це було дуже дивне питання до QA від девелопера. Це ще нормальний приклад бага в Індії. Часто вони виглядають отак. Тебе навіть жири немає, ти просто записуєш щось собі в табличку, сам же його редагуєш потім. Іноді виглядає отак, коли ти просто кричиш чуваку, який в сусідній кімнаті або за сусіднім столом, тому що ви в двокімнатній квартирі, яка у вас працює як офіс. А іноді буває ще дуже цікаво, коли ти ніяк не повідомляєш про баг, тому що ти – це та людина, яка буде його фіксити. Дуже часто інді компанії такі невеличкі, вони не мають достатньо велику кількість людей для того, щоб вони працювали над чимось одним і тільки своїм профільним. Абсолютно нормальна ситуація, коли QA займається локалізацією. Абсолютно нормальна ситуація, коли ти займаєшся ще якимось ресерчем для девелоперів, для дизайнерів, шукаєш якісь референси. Ну, тобто дуже-дуже багато всяких тасок, на яких немає профільної людини в штаті. От, тому, та, буває так, що ти нікуди його не передаєш, бо ти його, власне, швидко пофіксаєш сам. Та, невеличкі перебивочки будуть такі, щоб не дивитися багато таблиць. Трошки про те, як дехто думає, багато хто, але ще не зовсім є правдою. Про те, що корпорації роблять AAA-ігри. Очевидно, що це правда. Маленькі команди цього не можуть зробити в принципі, але... Якщо ми повернемось до слайду, який був перший, там зверху було три топових компанії в списку, і вони роблять ігри зараз отакі. В них мало тріплейності,
Але так, це просто для розуміння того, що корпорація не означає роботу над таким крутим тріплеєм гігантським. Ви можете працювати над невеличкою грою. Пайплайни при тому залишаться плюс-мінус такі самі, тому що це корпоративний стандарт, він не так сильно залежить від розміру, власне, проєкту. Тепер порівняємо твою роль в команді і як тебе оцінюють, як ти отримуєш фідбеки. Власне, тут теж корпорація дуже сильно структурує ці всі речі. В Індії, умовно, оцінка твоєї роботи – це просто тебе ситуативно похвалили або зажурили за те, що ти зробив неправильно. В корпораціях це окремі мітинги з HR-ами, коли вони попунктно проглядають якісь, збирають фідбеки про тебе, це все діло структурують, обговорюють з тобою. Рев'ю зарплати в корпорації – це завжди список речей, які ти мав би зробити для підняття зарплати на попередньо обумовлену наступну, якби, наступний щабель. Рев'ю в Індії – це коли ти просто поговорив з своїм керівником безпосередньо, хто у вас там завідує грошима, і ви просто вирішили, заслуговуєш ти цього ціні. Це навряд чи хтось сам до тебе підійде і почне цю розмову. В корпорації це чітко структуровано, в тебе забінжені мітинги під це діло. Так воно, власне, працює. Про те, що Індія – це індепендент. Правда, але не зовсім. Тому що очевидно, що це часто це одна, дві, кілька людей, які самостійно сіли, розробили гру, якимсь чином її видали, і, власне, тому вони і індепендент, вони незалежні. Але часто буває так, що ви збираєтесь робити гру і розумієте, що це ви і ще кілька людей, які, поки гра не вийде, потрібно за щось жити. І тоді ви йдете до інвестора, який вам дає грошей в ідеалі, а потім у вас це з'являється графічок, інвестор завжди хоче, щоб і вгору, і вперед, тобто по X-у і по Y-ку, він якомога швидше збільшувався. І ця людина, вона безпосередньо буде впливати на ваші всі процеси, тому що вона вклала в вас гроші, вона хоче їх отримати назад. І тоді ви вже ніби як не зовсім незалежні, тому що є людина, від якої ви залежите, вона дає вам гроші. І так дуже часто відбувається, ну, власне, пітчинги для того і потрібні, коли інді шукають інвестора, інвестор дає гроші, і так чи інакше він впливає. Чи можна назвати це незалежністю повною? Ну, тут відносно. Пункт 3 – спілкування в команді і компанії. В корпорації є чіткі стандарти. Як ви спілкуєтесь, як ви відправляєте імейли, кого ви ставите в копію. В Індії ви просто розмовляєте з людьми навколо. Це максимально просто і зрозуміло. Інді – це ніби як така сім'я невеличка або коло друзів. Спілкування там насправді таке, дуже приземлене. Це загальні норми спілкування, без якоїсь субординації, без нічого. Ну і, власне, та, цікавий пункт про івенти. Якщо в корпорації у вас є корпоративи або тімбілдинги, то в Індії, ну, типу, залежить від бюджету, у вас може не бути нічого з цього. Просто час від часу ви будете пити каву і спілкуватись на курилках, от вам весь тімбілдинг. Так, міф про те, що в Індії йдуть професіонали, які втомились від роботи в корпорації, хочуть створити гру своєї мрії. Так є часто, але не завжди. І це дуже добре, коли так є. Коли людина, яка має досвід, вона приходить і показує своє бачення, збирає команду, і тоді це все дуже гарно функціонує. Часто невеличкі компанії – це ті люди, які не мають досвіду, але мають якісь ідеї, які вони вважають прекрасними, беруться за створення гри і стикаються з тим, що досвіду немає там ні в кого. І от в таку команду вам дуже не раджу потрапляти. В будь-якому разі, коли ресерчите, моніторте інформацію. Якщо це корпорація, ви знайдете про неї багато інфу на тому ж доу, там, відгуках. Якщо це інді, просто поресерчте, чим вони займалися, який реально є досвід у цих людей. У мене, наприклад, є чіткий редлайт, коли я спілкуюся з такими невеличкими компаніями і потім
виявляється, що в мене є мітинг з умовним Іваном Васильовичем. Типу, це не про ейджизм, а це просто про те, що швидше за все, якщо така субординація в маленькій команді, то вони, ну, погано усвідомлюють, що вони взагалі роблять. Це просто хтось вирішив зробити собі бізнес, який, ну, нехай це будуть ігри. З такими людьми досить важко спрацювати, і, ну, вони самі не вплив розуміють, що вони хочуть. Вони хочуть заробити на цьому гроші, а не створити гру. Тому буває і таке. Так, про набутий досвід і подальші перспективи. Набагато краще, коли ви переходите в інді з корпорації, власне, як було в попередньому прикладі. В корпорації ви отримуєте такий структурований, чіткий книжний досвід всього – пайплайнів, тулзів. В Індії це все постійний хаотичний такий дещо процес. І наскільки досвід Індії буде релевантним в корпорації, тут суб'єктивно. А от досвід корпорації, який ти заскейлив в меншу команду, це дуже корисна штука. Коли ти просто відкидаєш ті бюрократичні речі, які ти розумієш, що для такої маленької команди не потрібні. І, власне, цікавий пункт про перспективи. Якщо корпорація має, знову ж таки, чіткі степи, як ти можеш рости всередині команди, компанії, то в Індії такого не існує в принципі. Ти там рости можеш тільки коли фінансово, якщо у вас з'явились додаткові гроші, і вас ви можете дозволити собі виділяти більше грошей на зарплати, і ви довели, що ви цього заслуговуєте. Але от умовне підвищення – дуже мало ймовірно, тому що просто ви ще не маєте щабля. Є тільки ви в QA, і ви там один. Ви не можете стати тім лідом QA, бо ви один. Цей слайд, він більше про те, хто знає, що це таке, хто з таким стикався. О, так. Хто грав в D&D-шку, будь-яку гру, засновану на D&D або схожих, якихось механіках, можливо, з нею стикався, хто не грав або не стикався, це дуже дивно, ганьба вам, тому що дуже корисна штука, я не знаю, як можна робити ігри і не любити цього. Власне, все-таки поясню, це шкала твого світобачення. Наскільки твій персонаж хаотичний, законослухняний в випадку D&D або нейтральний. І якщо ми говоримо про корпорації, вони в лівій частині цього спектру, вони максимально законні, в них все структуровано, в них все чітко. Зверху вниз, хороші вони нейтральні чи погані, тут вам як пощастить. Для цього ви читаєте коментарі, ресерчите, які взагалі процеси в цій компанії відбуваються. Про корпорації завжди можна знайти дуже багато інфи. З іншого боку, є Інді, де все хаотично. Знову ж таки, добре, погано, нейтрально. Як вам пощастить? Там ви багато інфи не нариєте перед тим, як влаштуватись. Тому просто спілкуйтесь з людьми, спробуйте зрозуміти, як вони мислять, який у них досвід. Тому що там все, власне, працює на людських таких стосунках. Якщо корпорації – це про процеси, то інді – це про людей. І звучить воно страшно, що ніби інді – це класно, бо там про людей, а в корпорації – це погано, бо там якісь процеси важливі, а не люди. Але ви ніколи в житті не організуєте сотні, тисячі людей таким чином, як це відбувається в інді. Самоорганізація там неможлива. Повертаючись до того бага, не було мільйон полів. Чому це потрібно? Тому що людина, яка стикається з цим, от написали ви мільйон разів про те, що пістолет не стріляє, повинен в різних полях. Здається, що це тупо, так. Але це все одно необхідно, тому що вам здається, що це очевидно. А комусь не здається, а комусь здається, що очевидно щось, що насправді не очевидне вам. І без таких стандартів ви не досягнете порозуміння. Якщо в Індії з вуст в уста передається інформація про те, що відбувається на проєкті, ви просто дивитесь по сторонам, ви живете в
цьому в RDS-втікачі, ви знаєте, чим займається кожен з працівників, вам, в принципі, не дуже тобі потрібна документація, тому що документація потрібна для розуміння. Якщо у вас розуміння є і без неї, це окей. В корпорації документації це все, бо ви не можете встигнути за всім, що відбувається навколо. А золота середина, вона ніби як посередині, але може бути будь-якою частиною з цього спектру. Імовірно, що це середній рядочок, але в залежності від кількості людей, в залежності від попереднього досвіду тих людей, які в середнячках головні, в ту чи іншу сторону схиляється власне їхнє ставлення до побудови всіх процесів. Якщо люди вийшли з Інді, вони, сіпавши зуби, з часом будуть якісь пайплайни налаштовувати, якось систематизувати цей всей хаос. Тому що в великій компанії це не працює. Якщо люди з корпорації прийшли в середняк, вони, можливо, туди будуть пушити набагато більше бюрократії, до якої вони просто звикли в великих корпоративних своїх проєктах попередніх. Тому тут вам обирати, що вам більше підходить по вашому світобаченню. Але в Індії ви маєте розуміти, що ви берете на себе більшу якусь відповідальність. Там ви людина-функція. Тут ви особистість, яка дає вам плюси. Вас чують, вас знають, вас розуміють. Але це набагато більша відповідальність. Власне, так. Майже на цьому завершую. І суть в тому, що обирайте, куди вам іти, що вам ближче по духу, по такому баченню. Але завжди пам'ятайте одне золоте правило, яке ще написав Тарас Шевченко, я його буквально на дві літери перефразував. Так, не майте справи з росіянами, яка б це не була Інді чи корпорація, ну воно того не варте. Ви розумієте прекрасно, з яких причин. А на цьому все. Дякую за увагу. Класна лекція. Якщо є питання, то, будь ласка, піднімайте руки, у нас купа часу. Так, можливо, трошки було сумбурно, можливо, у вас є якісь та питання, з радістю відповім. Тому що там багато нюансів. Так, добрий день. Дякую за лекцію. Вона була дуже така сумбурна, але прикольна. Я, напевно, хотіла б ще від себе додати, як розробник, про чому ще важливо писати у багах саме все, тому що іноді буває так, що у яких степах криється якась така закавирка, яку ти можеш як розробник навіть не думати, що можна так робити. Ні, так, насправді так і є. Я як QA теж, ну, наприклад, поточний пайплайн моєї роботи в середнячку, він передбачає написання степів, коли вони реально необхідні. Тобто, якщо ти, умовно, вистрілив і пістолет не працює, ти просто пишеш «пістолет не працює». Тобі не потрібно пояснювати девелоперу, що таке пістолет і, типу, які степи він повинен зробити, щоб взяти його в руки і перевірити. Але якщо це щось специфічне, то просто ти по своєму досвіду генеруєш цю штуку і пишеш її в багі, якісь конкретні степи. А в корпораціях це просто мандатарі. Ти зобов'язаний це зробити. Це або буде твоя помилка, або тобі навіть не дасть створити таску, тому що цей філд повинен бути заповнений хоча б чимось. Так, і в мене ще питання. Мені цікаво, що б ви могли порадити людині, яка, наприклад, має досвід у корпорації, коли вона переходить до Індії, наприклад, то що за собою, наприклад, не нести, або якщо вона хоче своє щось відкрити, якусь свою організацію, що не треба нести туди? Ну, щось може таке, воно, може, у вас є таке досвід? По-перше, людина, мабуть, злякається, швидше за все. Злякається хаосу, який відбувається, коли ніхто нічого не знає, коли ти смикаєш людей, задаєш їм дуже багато питань, бо це єдине джерело інформації. Дуже класний навик з корпорації – отримати розуміння оцих всіх структур, пайплайнів, як це все працює, наскільки це, ну, це дуже громістка штука, тобі треба вміти заскейлити її під менший розмір. Залишити от якісь базові речі,
відсікти те, що дійсно не потрібне. Ти бачиш, скільки вас, і твоя функція в тому, щоб завжди було порозуміння. Всі знали достатньо інформації. Якщо люди і так її знають, можливо, не потрібно якихось додаткових бюрократичних процесів, щоб десь ще раз зафіксувати подібні речі. Тому так, вчитись бачити причини тих... Ну, тобто, ти працюєш в корпорації, дивись на те, що є навколо, і пробуй знайти обґрунтування, чому воно існує. Якщо ти розумієш, воно існує, бо людей багато, ти йдеш туди, куди людей мало, і не користуєшся цим. Але от основа основ залишається, в принципі, та сама. Коли ти йдеш навпаки з Інді в корпорацію, там може бути все зовсім інакше. Для тебе, ну, мені здається, це набагато важчий перехід. Перейти з корпорації в Інді, ти трошки видихаєш від процесів, і ну, все класно стає для багатьох. А дехто просто лякається і розуміє, що ні-ні, йому треба за собою тягнути весь багаж оцих всіх правил, бо все не може працювати без них. От від цього треба позбуватися. Дякую, я зрозуміла. Дякую за. Добрий день. Дуже дякую за лекцію. І в мене питання стосовно Індії та корпорації. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи відрізняється кількість закривання багів тривіальних на Індії або на корпорації? Чи більше їх закривають? А що ви маєте на увазі? Ну, тобто, чи звертаєте на них увагу взагалі? Так, ну, наприклад, у нас на корпорації то дуже хочуть швидше випустити якийсь продукт і дуже часто закривають на якісь візуальні баги. Їх закривають, бо нема часу їх фіксати. Як вам пощастить? Зазвичай девелопери, в принципі, не люблять возитися з чимось таким тривіальним, але якщо випадку корпорації, воно висить в беклогу, потім стає в will not fix, то тут тобі просто скажуть, та сапи, чувак, ми не будемо це робити. В середньому десь таке саме ставлення до тривіальних саме речей. Єдине, що в тривіальному, ну, в Індії ти можеш розуміти, що тобі сказали, що ми це фіксити все одно не будемо, і це навіть не перетворюється на баг, і не закривається потім, бо ми тобі відразу сказали, що я не буду цього робити. Так що так, тут дуже схожа ситуація. Дякую. Доброго дня, дякую за лекцію. Хотів запитати таку штуку, якби ви прийшли працювати в якусь інді-компанію, в якій все дуже хаотично, які практики чи яку практику з корпоративних компаній ви б запропонували імплементувати в першу чергу, щоб покращити, я не знаю, перформанс або quality of life, щоб комфортніше було в цьому хаосі працювати? Ага. Дякую, цікаве питання. Ну, я як QA, є, от повертаючись до попереднього запитання, така поведінка, коли тобі говорять, чувак, та забий, ми це все одно цього робити не будемо, це погана практика. Часто доводиться боротися з тим, що ти несеш з собою правило, все, що є багом, ти заводиш. Навіть якщо він тривіальний, він існує. Якщо зараз тобі говорять, що ми його не фіксимо, у нас немає часу, потім, колись, час може з'явитись, але вже ніхто не згадає, що він був. Він повинен бути зафіксований. Оця от придирчивість і фіксування всього, що відбувається, всього, що є проблемою, дуже важлива штука для QA. Все повинно бути записано. По пайплайнам конкретно, все залежить від того, як там все організовано. Тому що часто якісь зачатки організації, вони вже існують. Люди, які працюють в Індії, вони теж прийшли звідкись, вони десь здобули досвід. І теж його з собою принесли. Тут все дуже індивідуально. Чого їм не вистачає? Знову ж таки, пам'ятаєш всього того монструозного бюрократичного монстра, з яким ти звик працювати, дивишся на проблеми, які є, і згадуєш, яка частина того монстра з цим справлялась, яка фіксила це в корпорації, і переносиш його туди. Дякую. Ще друге коротеньке питання. Хотів спитати про AI і QA. Ви в своїй практиці QA-ній
якось за допомогою AI облегшувало собі роботу, якісь, може, use cases? Так, так. Ну, саме стандартне, це тобі часто допомагає накинути якісь кейсів для перевірки. Плюс зараз ми адаптуємо автоматизацію, і AI-шка дуже допомагає. Вона заміняє тобі якогось крутого сіньєра, якого ти питаєш, а може ми зробимо так? А вона тобі говорить, ні, давай краще не так, а давай може отак. Радить якісь інструменти, чим варто користуватись, чим ні. От в підходах до автоматизації, як на неї в принципі організувати, зараз дуже сильно юзаємо AI-шку, і вона економить час на гугління дуже сильно. Ну і в принципі так, вона допомагає QA-ю з польотом фантазії. Якщо з цим є проблеми, ти вже ніби як все перевірив, не знаєш, де в тебе є слабкі місця, пояснить правильно AI-шки, вона тобі згенерує те, про що ти міг не подумати. А якісь рутинні штуки, наприклад, ті ж іш'ю заповнювати, ви так не... Такого не підходив. Ну, власне, от той баг, який я показував, коли все було замальовано червоненьким, зараз в моїй практиці багів набагато схожі більше на оце, тому ну, не витрачаєш занадто багато часу для його заповнення. Але, в принципі, в цьому напрямку теж можна подивитись і якось адаптувати це за AI-шкою. Звучить логічно. Дякую за підказку. Подумай над цим. Так, а ще питання у когось є? Так, бачу, я її. Доброго дня. Хороша лекція. Дякую. Дуже інформативно вийшло. Таке питання. Ось на фоні от останніх кількох років, дивлячись на всі ігри, що виходили за останні кілька років, можна бачити таку тенденцію, що дуже велика кількість з тих, що вийшли, вони виходять сирими. З дуже великою кількістю багів, там, з проблемами, з ще чимось. І, ну, напрошується таке питання, чи от корпорації, які випускають ці ігри рік за роком, вони нехтують роботою QA? Чи як це взагалі відбувається? І чи ви стикались з таким в своїй роботі? Звичайно. Тут, насправді, дуже трікі ситуація. Той проект, над яким я працював в Ubisoft, він вийшов і отримав, здається, на релізі 2,5 зірки з 10, щось на кшталт такого, в тому числі за баги. Якщо в грі на виході є багато багів, є два варіанти, чому так. Або свою роботу погано зробили QA, або свою роботу погано зробили QA, або не вистачило часу все це пофіксити, тому що в тебе є конкретні пайплайни, маркетинг, ти повинен випустити щось в цей момент, бо так уже все заплановано. Або, та, ну, в принципі, на них можуть не звертати увагу деякою мірою. В корпораціях є проблема ще в тому, що вони, до них важко донести своє бачення чогось, коли це не твій профіль. QA працює дуже багато з грою. Він, по суті, от для чого роблять там відкриті бета-тести? Там альфа-тести, для того, щоб почути фідбек, наскільки це класно, весело, прикольно грається. QA цим займається кожного дня, але чомусь дуже часто їх не хочуть використовувати як цільову аудиторію для того, щоб запитати їхню думку про те, що вони, з чим вони співпрацюють. Це досить велика проблема, її немає в інді. В інді ти впливаєш, ти змінюєш. В корпораціях ти часто не можеш це своє бачення донести кудись в вищий рівень, і ти просто терпиш. Ти граєш в гру, вона тобі не подобається, ти, в тебе є ідея, як зробити було б її краще, принаймні так, щоб твої 8 годин на день ти проводив більш веселіше і прикольніше, тому що це твоя робота, але тебе не чують. Це дуже демотивує, і таке теж буває. Ще одне питання. Ось ті самі шведи з DICE, вони коли випускали свою Battlefield 2042, ну, вона на виході теж так само вийшла дуже сира, з багами всілякими. І рік за роком вони, випускаючи нові патчі, нові сезони, вони
ну, більш оживили ком'юніті своєї гри. І при виході це, напевно, дуже сильно вдарило по QA, я так гадаю, чи... А якщо ваша гра релізнулась і в неї багато багів, і ви QA, ви розумієте, що це не ваша провина, ви все завели, але просто якісь інші обставини не дали можливості цього виправити, або відсутність часу, або, можливо, халатність якихось інших відділів, там девелопери забили просто. Сипеться на QA. Якщо в грі є баги, всі завжди думають, що це провина QA. Чим ваші QA займалися, у вас вони взагалі є. І заходити в коментарі, читати від релізами таких ігор дуже не раджу, якщо ви QA. Так що так, всі горіхи часто сипаться від ком'юніті саме на них, хоча на практиці дуже-дуже часто, і навіть зазвичай, в 90% випадків, якщо гра провалилась, в неї багато багів, просто їх не встигли виправити. Навряд чи їх всі не знайшли. Якщо вас зайняло 10 хвилин його знайти, очевидно, що QA бачили його мільйон разів. Все, дякую. Дякую вам. Добрий день. В мене таке питання. Ви казали про релевантність інді-досвіду в великих корпораціях, про те, що це, скоріше, не буде релевантним і тому подібне. Ну, по-перше, хотів би додати за те, що в інді через те, що більше, ну, менше людей, у вас ширший профіль, і ви все ж таки розвиваєтесь не тільки в своєму напрямку, але в кількох ще зміжних, і, ну, все ж таки більш широкий світогляд стає. І таке питання. А як взагалі, от чисто теоретично, можна потрапити в корпорацію, тому що вони зазвичай шукають сіньорів. Ну, їм невигідно дуже часто, особливо от останній рік-півтора, коли очевидна криза на ринку геймдеву, їм просто невигідно вирощувати джунів, і вони просто не набирають їх, а шукають сіньорів. І от як людям, які тільки починають свій шлях, наприклад, можна здобути релевантний досвід? Перша частина питання, от цікаве уточнення буде про широкий профіль в інді. На поточному місці роботи, хоча це не зовсім інді, у нас 30 людей працює, у мене такий цікавий, нерелевантний, непрофільний досвід. Я навчився водити мікроавтобус і міняти в ньому акумулятор. І робив це тричі вже. Ну, тому що, от, наприклад, я сюди привіз весь наш стенд. Буває і таке. Тобто це непрофільний, може означати дуже непрофільний, але все одно потрібен в рамках роботи в компанії. З приводу потрапити, я чесно починав тоді, коли набирали дуже багато джунів. Тоді це було набагато легше потрапити саме в корпорацію, тому що вони тобі були готові вчити, у них були структуровані пайплайни, і тобі як початківцю, навпаки, так було класно. Тобі відразу давали структурований досвід, вони витрачали свій час на навчання тебе. Зараз, в принципі, я дуже-дуже не заздрю тим, хто починає свій шлях. Мені здається, що в 2018 році, коли я починав, це був, мабуть, передостанній вагон поїзда, коли, будь ласка, приходьте до нас, нам потрібні люди, ми навчимо. От, зараз цей поїзд вже давно поїхав, особливо зараз під час кризи. Так, дуже багато людей без роботи. У мене мало є, що відповісти. Я просто співчуваю таким людям. Що я можу їм порадити? Давайте подумаю. От. Ну, мабуть, зараз треба просто прикладати набагато більше зусиль. Раніше брали тих, у кого дві руки, дві ноги, і загальна логіка, ну, як QA, загальна логіка процесів, розуміння цих процесів. Причина наслідкових зв'язків особливо, що для QA найбільш важливо. Зараз треба дуже-дуже напрягтись, не знаю. У мене, на жаль, немає якоїсь поради і відповіді на це запитання чіткої. Але добре, дякую. Питання, бачу. Добрий день. Дякую за лекцію, дуже цікаво. Питання таке, наскільки принципова різниця в ішу, ну, вага ішу в Індії
і в AAA. В якому сенсі? Якщо ви випускаєте AAA Open World гру, ви можете собі дозволити NPC, який зростається зі стіною. Та? Ну, це проблема, але цим можна знехтувати, бо об'єм роботи і проєкту настільки великий, що ну, є більші проблеми, і це трапиться в 10% випадків. Гравці будуть не в захваті, але переживуть. Але при тому, якщо у вас якийсь платформер, то піксель, який неправильно флікерить в неправильному місці, може бути реальною проблемою. І от наскільки принципова різниця в базі іщу, та, от проблем, з якими стикаються в Індії і в AAA, з власного досвіду? Ну тут все відносно, все залежить від... розділю на два моменти відповідь. По-перше, AAA, вони більш складні. Імовірність того, що десь щось піде не так, вона об'єктивно вища. Так, над цим працює більше людей, але люди все одно часто поводять себе досить однаково, часто якось дублюються підходи у людей, і прогавити щось набагато простіше. І в кількісно, і, ну, от є такий момент. В Індії, навіть не знаю, в принципі, якщо одна людина часто грає, ну, умовний платформер, як ви сказали, мабуть, коли людина часто грає в цю гру, якщо це профільним QA, не факт, що він є профільний QA, легше знайти майже все. Мені здається так. Чи ставиться... Тут найбільше, насправді, питання до людей, які є клієнтами, скажімо так, гравці. Чи є для них, ну, типу, принциповість така? Можливо, ще через те, що інді мають більше часу на пофіксити все. Якщо AAA сказали, що ми виходимо в серпні, а потім переносять на жовтень для вас, здається, що ви просто ну, на два місяці почекаєте довше. А вони втрачають дуже-дуже-дуже багато грошей. Весь їхній попередній маркетинг уже не працює, бо про гру встигли забути. Тому вони випускають отакі серії проєкти. Можливо, люди з цим змирились, розуміючи процеси ці або не розуміючи, але ну так, це стало нормою. В Індії це більше про плекання якоїсь своєї гри, яку все-таки частіше доводять до ідеалу. І так, Індії девелопери самі винні в тому, що підняли планку якості, і тепер треба її підтримувати. Дякую. Тоді ще тоді хитре питання. А чому в японців вдається випускати складні проекти майже без багів? На вашу думку. Майже без багів. Ну, да, перша відповідь, яка прийшла мені на думку, це те, що вони працюють по 12 годин, сплять на роботі і роблять всякі дуже нехороші речі з собою, якщо раптом на роботі дуже сильно провинились. Це така коротка відповідь, яка, мабуть, не дуже корелює тобто з реальністю. Тобто без відрізання але... собі пальців ніяк? Ну, щось на кшталт, щось на кшталт. Ну, насправді тут... Це все вирішує менеджмент, скажімо так. Якщо у вас вийшла сира, недопрацьована AAA гра, винен, швидше за все, менеджмент. Японці, мабуть, з цим справляються краще. Дякую. Так, ну, наче питань уже, напевно, немає. Дякуємо ще раз, крутезна доповідь. Дякую вам.